Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». І сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради Михайло Гечка, фракція промисловців і підприємців, і Богдан Чечотка, фракція «Народний фронт». І це є наші лікарі Львівської обласної ради, які є з комісії охорони здоров'я. І, власне кажучи, ви можете задати нашим гостям запитання за телефоном 232-93-23. Якщо хтось дзвонить за меж Львова, код Львова 032-232-93-23. Телефонуйте, і наші гості обов'язково дадуть вам відповіді на запитання. Ну, а поки нема запитань, ми будемо говорити про якісь такі речі, які дійсно, на мою думку, які мають велике значення. Ну, велике значення для Львівщини останнє, я вважаю, це велике досягнення все-таки, що в обласній клінічній лікарні тепер якось буде налагоджено оцей процес гемодіалізу. І, ну, принаймні, ті хворі львів'яни, які потребують цього, мабуть, зможуть отримати якесь лікування. Що ви скажете, пане Михайле, з цього приводу? Я вам хочу сказати, що процес лікування хворих на хронічну ниркову недостатність, він і не переривався, тому що якби не було, якби не блокував нас антимонопольний комітет на протязі 2014 року і початку 2015 року, все рівно наші хворі були забезпечені розхідним матеріалом. А все почалося з того, що на ринок вийшла фірма Фрезеніус, яка подарувала для обласної клінічної лікарні 52 нові штучні нирки. Це останній тип виробництва. Якщо порівнювати з машинами, то будемо казати, що колись обласна клінічна лікарня користувалася запорожцем, то на сьогоднішній день це є рівень мерседесу. І тому, коли вони зайшли, подарували це 1,5 мільйона євро інвестицій, будемо казати, або подарунок для обласної клінічної лікарні. Це не тільки для обласної клінічної лікарні, це і для громади Львівщини. І було подаровано нам ці машини, і пізніше під це треба було закуповувати для них же ж розхідний матеріал. Класний подарунок вони подарували, а ви мусите тепер у них купувати розхідні матеріали. Ну, я хочу сказати, що, напевно, якщо буде так продовжуватися далі, то розхідний матеріал, напевно, буде здешевівати. Тому що кожна фірма завжди хоче підходити під реалізацію свого розхідного матеріалу. А на Львівщині на сьогоднішній день є 239 хворих, які потребують кожного другого дня, чи через день, будемо говорити, це проходження цієї процедури. І тому що Львівщина має найбільше пацієнтів, і вони, напевно, так і хотіли зробити, що їм не вдалося, це дякувати Богу. Але якщо порівнювати з тим, що ми мали колись, це є дві великі різниці. Наші пацієнти відчули велику різницю. Це вони можуть, як вони кажуть, вони можуть вже бігати, скакати, пурхати, як хочете, вони будуть себе називати. Але коли блокував антимонопольний комітет, це були страйки і пацієнтів, і призупинення всіх торгів, але дякувати Богу і дякувати всім зусиллям, і починаючи від департаменту охорони здоров'я, і голови адміністрації, голови ради, і було звернення сесії обласної ради, щоб антимонопольний комітет ми все ж таки придавили. І вдалося так, що ми на сьогоднішній день маємо можливість забезпечувати наших пацієнтів хорошим розхідним матеріалом. Пане Богдане, хто буде платити за це? Це є кошти обласного бюджету, але я хочу доповнити Михайла Михайловича. Власне, цінова політика зараз у постачальника надзвичайно виважена. Навіть якщо взяти моніторинг цін по постачальника Фрезеніусу чи там фірми, яка авторизована від них по всій Україні, то Львівщина зараз має найдешевшу ціну розхідних матеріалів в розрізі цього постачальника. І навіть в порівнянні з іншими, співвідношення ціна і якість на користь власне пацієнтів Львівщини. Тобто навіть при тих цінових коливаннях, які були, різкого скачка розхідних матеріалів не було. І це, власне, ну, робить честь тим людям, які якби працюють з нами. Ну так, але це платиться з обласного бюджету за частково, ці розхідні. Власне, ми надіємося, що в цьому році будуть задіяні кошти і державного бюджету. Там є нерозподілена сума 400 мільйонів гривень для в межах всієї України. І, власне, Львівщина буде мати, напевно, що непогану суму, тому що розрахунок буде проводитись по кількості пацієнтів. А Львівська область і обласна лікарня фактично вела безпрецедентну політику. Тут ніколи не було
комісії так званої, чи там якогось такого фільтру по відсіванню хворих. От, тобто в того є покази, нема показів. Всім хворим, які мали медичні покази, не враховуючи там соціальні, надавалася допомога. І відповідно в реєстрі їх з кожним роком більшало, тому що якість життя збільшувалась і тривалість життя збільшувалась. Пане Михайле, а як часто люди повинні проходити цю процедуру? Це люди прив'язані до цього апарату? Три рази на тиждень вони до цього прив'язані, тому що є повністю анурія. Це, а якщо не будуть, то як все, не будуть, смерть? То через, да, через три пропущені три сеанси вона може померти. Ну, це закономірно і, напевно, але я хочу не це сказати, що ця процедура дає, продовжує життя. І крім цього, в нашій Львівській області двоє пацієнток народили діти, дякувати Богу. І вони далі продовжують, і діти ростуть, і вони щасливі. Але проблема не в тому, проходити діаліз чи не проходити. Проблема є в тому, щоб ми мали можливість не родинної донорської нирки, щоб ми пересаджували нирки. Тоді воно нам дасть більшу можливість менше витрачати грошей. Тому що затрачається дуже багато часу пацієнтів, щоб вони приїхали на цю процедуру. Це 4 години треба лежати. І доїжджається. І на сьогоднішній день, якщо буде все нормально, то ми хочемо відкрити, є два дистанційні відділення, це в Червонограді і в Друговичі, і хочемо ще відкрити паралельно і в Новояворівську, де ми розгрузимо. Тому що тих пацієнтів є досить багато. І на сьогоднішній день ще стоїть десь біля 35 чоловік, які стоять в черзі, щоб попасти на діаліз. Неспроможні ми їх просто розмістити, щоб вони проходили процедуру. Це один апарат і 4 години. Ну, 4 години розумію, і так працюють. За добу 6 чоловік можна пропустити. Ну, ви казали про 5 змінку. Ми працюємо круглодобово. Субота, неділя тільки на профілактиці. А в 8 годині ранку починається з понеділку і закінчується вночі, в п'ятницю, вже на суботу. І люди доїжджають. Один є пацієнт, який доїжджає з Турківського району. Ви собі можете уявити, до Турки 160 кілометрів. Він так їздить 3 рази на тиждень. Я вже порахував, що в рік він проїжджає рівно 60 тисяч кілометрів. Але вони є всі інваліди першої групи, тому що це є хромково-ниркова недостатність. Вони мають можливість їздити безкоштовно. Але це їхній час. І люди є працездатні, до речі, що вони можуть собі, дуже багато пацієнтів, які хочуть проходити в нічний час, вони можуть собі прийти, лягають, машина працює 4 години, під контролем сидить медсестра, в кожному біля цього слідкує, і після того вони йдуть сміло на роботу, працюють. Ну, я навіть не знаю, що сказати з цього приводу, бо з одного боку ви кажете, що якщо людина не проходить цього лікування, то вона там пропущених 3 рази і помирати може. А це вони повинні за собою вже слідкувати, це вже йде від того, вони не повинні. Ну це, якщо процес, оцей сам процес діалізу, то ще крім того, вони мають і медикаментозне забезпечення, і ще плюс того, ще харчування, щоб себе берегти. Ну, я розумію, тобто, щоб не їсти всього, що іншого і таке інше. А це можна якось тих людей вилікувати якось так раз і назавжди? Чи це вже назавжди? Ви знаєте, це можна все поправити, якщо би по районах, так як вже говорили в департаменті, щоб були нефрологи, які будуть слідкувати за пацієнтами, щоб не доводити до цього стану. Коли будуть працювати нефрологи, коли будуть нефрологічні відділення в районних лікарнях, щоб ми не допустили до цього на гіршого, що вже треба проходити процедуру штучної нирки. Це треба все в комплексі. Це мають працювати і дільничні, і сімейні лікарі, і терапевти, щоб фільтрувати цих хворих, не допускати до хроніки, щоб на періоді гострого захворювання, щоб ми дали можливість вилікувати. Але це все ж таки не залежить від тих лікарів, як більше залежить від пацієнтів, щоб вони своєчасно мали можливість звернутися до нас, до лікарів. Ну. Та я хочу додати, що ми от окресли, Михайло Михайлович, два блоки. Тобто на це перше – це якість надання медичної допомоги і відповідальність за неї, і також відповідальність пацієнта за своє здоров'я. І друге, то, що дуже важливо, це законодавча ініціатива, яку можна зробити, яка не коштує грошей щодо донорства. Тобто в разі, якщо зміни законодавства, щоб були дозволили донорство не від, тільки від рідні, це розв'яже питання категорично, і кількість тих хворих хронічних зменшиться. Бо є і первинні хворі з гострими отруєнням, але також є ситуації, коли
або все-таки не догледіли, або і хворий легковажив з тим і дійшов до тої стадії звороту, від якої вже немає. Ну, в мене тут є, чесно кажучи, таке запитання, ну, але я перше мушу оголосити нашим телеглядачам, що ви можете задавати запитання за телефоном 032 232 93 23. Телефонуйте, і наші гості в прямому ефірі дадуть вам відповідь на ваші запитання. А от в мене питання є таке. Ви говорили про, власне кажучи, зобов'язання пацієнта теж пильнувати за своїм здоров'ям. Як в контексті, власне кажучи, оцієї нашої теперішньої реформи українського політичного життя, в медичній частині буде щось змінюватися? Чи буде зобов'язаний хворий, наприклад, час від часу проходити, бодай, якийсь медогляд, щоб можна було сказати йому раз на півроку, принаймні, що от, вибач мені, але в тебе тут з нирками не в порядку, а в тебе з серцем не в порядку, і тобі треба пильнуватися, бо інакше ми тебе страхувати не будемо. Ну, станом на сьогодні Міністерство охорони здоров'я спільно із пацієнтськими організаціями напрацювало ряд законопроєктів, які вже мають чи внесені, можливо, навіть зараз уже на розгляд у Верховну Раду, чекають там свої черги в порядку денному. І навіть от пацієнтські організації, вони були за загальнообов'язковий український медогляд. Тобто кожна людина, незалежно від того, чи вона працює, від віку, вона має пройти всебічне медичне обстеження. І таким чином можна зробити так званий паспорт здоров'я України, який дасть змогу заводити серйозні страхові механізми, бо ні одна страхова компанія не зайде на територію держави, де невідомо, чим, ну, чим хворіють ці люди, і де відсутня фактично диспансеризація, де медогляд проходять тільки коли при працевлаштуванні, а періодичний медогляд, там терміни зриваються, це вічні проблеми, листи, прийдіть, приведіть, покажіть тих людей і так далі. Якщо це є якась структура наближена до держави, тобто бюджетники там простіше, приватні структури, ну, хочуть, проходять медобстеження, хочуть, не проходять. Тобто тут треба юридично людей зобов'язати, щоб все-таки вони це робили. І, ну, звичайно, і популяризація громадського здоров'я, здорового образу життя. Тобто є надія, що, наприклад, прийде час і людина, якщо хоче, щоб її через страхівку лікували, то вона обов'язково мусить проходити. Мусить бути медогляд, тому що страхова компанія має знати, що робиться на цьому ринку. Тому що якщо виявиться, що там є певна кількість онкохворих або з тяжкими іншими недугами, ну це все збитки. Тобто вони розуміють, що вони будуть покривати. І ніхто на такі от, якби, поле незвідане не спішить іти. Не підуть, вони просто будуть з тих хворих тяжчих брати більші страхові внески, то і все. Будуть, ну, таким можливо, чином компенсувати. Але вони тоді, вони ці страхові ризики будуть закладати в базовий поліс. Так. І той поліс буде дорожчий, ніж би міг би бути. От таким чином. Ну, а як іде, скажімо, спроба змін, ну і в нас на Львівщині теж, в контексті вже, скажімо, того щоденного спілкування пацієнта з хворим, ну, може, навіть не пацієнта, а просто громадянина, який раптом йому стало недобре або щось таке. Тобто, як відбувається зміна оцієї медицини, яка є найближча до споживача? Один із пріоритетів зараз нашої галузі на Львівщині – це є приближення, скажімо, медичної допомоги до людини. Перше, що от відбулося таке важливе, це є з 5 березня запрацювала служба 112. Тобто, яка в себе включає всі екстрені служби, включаючи також контактний центр і службу 103. Це дає змогу людині не запам'ятовувати там купу номерів, зосередитись на одному, так як 911 в Америці. Це запрацювало. Це швидка допомога. Ну, це не тільки швидка допомога. Служба 112 включає 101, 102, 103, 104 і контактний центр, тобто це стосується навіть там пільгового рецепту в аптеці, чи якихось там навіть ям на дорозі. Тобто любе, людина дзвонить на один номер. Це вже якби спрощує це. Також на цьому році планується оснастити всі машини швидкої допомоги GPS-навігацією і радіозв'язком, що дасть змогу пришвидшити доїзд, тобто оптимізувати маршрути тих автомобілів,
І також передача інформації буде більш швидка і чітка. Це, знову ж таки, дасть змогу на якомога швидше добратись до хворого і надати йому невідкладну допомогу. Я думав, що раціями всі забезпечені швидкі допомоги. На жаль, не всі. Радіозв'язок такий, як вимагає стандарт, Моторола з тими всіма периферією є десь буквально чуть менше половини. Тобто ми зараз робимо такий гібридний радіомобільний зв'язок, бо частина буде мобільний зв'язок, частина радіо, і робиться маршрутизація, тобто під службу 112 вже запрацювали оптово-волоконні кабелі, і хочемо зараз створити центральну диспетчерську, яка оце все буде обробляти аналітично, виклики швидко будуть сортуватись, передаватись. Це розв'яже дуже руки в наданні екстреної допомоги. Добре, шановні мої лікарі, скажіть мені таку річ. А чи не буде у нас в результаті цих реформ, які проведені, чи не буде у нас так, як в Польщі, наприклад, зараз з хворими, коли хворий, коли йому потрібно потрапити, значить, на прийом до лікаря, то він мусить записуватися там до спеціаліста на 3 місяці вперед. Це реалії сьогоднішнього польського життя, після того, як вони зробили реформу. Ні, тут не треба це плутати, як вони там є. Якщо ти хочеш попасти в їхню державну медицину, то там є черга. А якщо людина спроможна заплатити свої кошти, вона йде до приватника і вона там платить, її там скоріше обстежують і назначають лікування. Це одні й ті самі лікарі, ще на додачу. Польща не дуже сильно відрізняється по психології від нас. Правильно, це одні ті самі лікарі, але ці лікарі працюють, вони мають свої окремі кабінети, де вони сплачують податок, де за все вони платять. І вони за це беруть кошти. Тобто пацієнт платить. У нас ще немає того розвинуто настільки, щоб ми створили приватні клініки. Тут ще треба часу, напевно, я так думаю. Я думаю так, що той шлях, який ми маємо пройти, він має бути індивідуальний. Тобто ми старатимемося взяти щось позитивне з тих реформ, які були, і зробити найменше помилок, які в нас. Звичайно, що якісь будуть помилки, бо то не є простий шлях, і сприйняття людей не є просте. Але все-таки рухатись допереду треба, і оце виведення з тіні цих платежів, воно розв'яже дуже багато питань. Тобто не буде закидань в хабарництві, буде чітко зрозуміло, за що платиться, чого платиться, чи це покриває все-таки страхівка. Тобто страховий механізм надзвичайно важливий. Але він, знову ж таки, залежить від загальноекономічної ситуації в державі, бо, як правило, працедавець платить за найманого працівника. А якщо в тіні, то сумно трохи. Якщо говорити, власне кажучи, про тіньовий обіг коштів, то я думаю, що тут така справа, кожен має свою думку. Я маю думку таку, що значна частина тіньового обігу коштів, який відбувається в стосунках пацієнта і лікаря, є викликана тим, що в нас в державі доброго лікаря держава недооцінює. Тобто в значній мірі це буває часом тому, що пацієнт хоче потрапити до доброго лікаря, який має там в його колі знайомих добру репутацію, і він вважає, що за потрібне заплатити за цю роботу належну суму. Скажімо, це може неправильно, але тим не менше. А чому, скажімо, людина, якій віддають життя, так би мовити, в опіку, чому ця людина не повинна бути так оцінена, якщо вона це життя дійсно береже? Тут таке питання. Коли ж це є шарлатан, то є інше питання. Ось. А скажіть, як буде з, скажімо, цією сімейною медициною? Це буде щось нове? Чи якось... Власне, сімейною медициною Львівщина займається одна з найперших. І ті напрацювання, які є зараз, вони є тільки позитивом. Тобто ми десь свідомо відмовились від тої моделі реформи, яку пропонували ще кілька років тому в пілотних регіонах. Ми не створили ті центри первинної допомоги, бо не бачили підстав для, скажімо, руйнування структури надання допомоги на рівні районів. Так, це була серйозна боротьба, я пам'ятаю. І тоді це було і рішення обласної ради, і ми тут все активно це проштовхували і лобіювали, але зараз, можливо, перегляд тої ситуації тільки в тому випадку, коли буде адмінреформа. Якщо там десь гуляють інтернетом і по руках ці всі карти, де намальовано, що Львівщина – це буде 6 великих районів. В разі, якщо все-таки воно піде тим шляхом, адміністративна реформа, то, звичайно, що і не буде тих кількості районів,
і лікарні матимуть там статус надання екстреної допомоги, планової чи відновного лікування, то центри первинної допомоги тоді прийдеться створювати, бо вони будуть координувати діяльність всіх тих амбулаторій, ФАПів, які є на первинному рівні. Ви знаєте, я більше хочу тут сказати, що сімейний лікар, він є координатором тих всіх захворювань. Якщо сімейний лікар нормально буде працювати в себе на дільниці, він повинен знати кожну сім'ю і мати навіть уяву, що може там статися. Він повинен знати, де є соціально незахищені люди, де є, які можуть бути там, що зловживають алкоголем, чи там навіть ті, що багато курять. Він за це все повинен знати. І вторинний ринок буде вже залежати від сімейного лікаря, тому що як він буде себе там нормально поводити або проводити профілактику, то третинний рівень може пропасти. Це тільки можуть бути гострі якісь такі захворювання, що не дасть ради. А все решта, якщо буде профілактично зроблено, то і страхової медицини. Це він буде тоді найбільше заробляти. Сімейний лікар буде тоді найбільше заробляти, тому що в нього не буде такої великої захворюваності. Він буде з тим боротися. Зараз це профілактика. Нашим людям нічого не треба. Є організм, який треба просто берегти. Більше нічого не треба. Я згоден з Михайлом Михайловичем, тому що джерелом має бути кілька джерел фінансування сімейного лікаря. Тобто є заробітна плата, яка... Я дуже перепрошую, ми маємо дзвінок. Будь ласка, говоріть. Алло, добрий день. Алло. Так, ми вас чуємо. Я хочу запитати ваших шановних гостей. Мене звати Марія, і от мій двоюрідний брат невдовзі буде звільнений з лав Збройних сил по демобілізації. І от в мене питання, хлопці, які повертаються додому, їм треба і здоров'я поправити, і психологічно адаптуватися. Яким чином вони це можуть робити? Це буде за державний кошт, якимсь чином? Чи може обласна рада якось буде до... ті витрати покривати, і чи є якась єдина установа, яка буде цим займатися? Дивіться, питання зрозуміле, дякуємо за запитання. Хочу сказати наступне, що зараз розроблена концепція так званого єдиного вікна для демобілізованого вояка АТО. В чому вона заключається? Тобто кожен, хто повертається з зони бойових дій, він стає на облік у військкоматі за місцем проживання. Там первинно його інформують, що є так зване єдине вікно, яке розташоване на базі госпіталю інвалідів імені Юрія Липи в Винниках, де можна отримати повний соціальний супровід, тобто здавши мінімум документів, оформити статус учасника бойових дій, також повністю знати про свої пільги соціальні, тобто якісь гарантії там і так далі, що гарантує соцзахист. І паралельно, поки це все робиться, пройти повне обстеження і реабілітацію на базі госпіталю, який також забезпечує повністю всю діагностичну лінійку, реабілітаційні процедури. Під це заплановані кошти є програма обласної ради, діагностика, лікування, реабілітація під час потерпілих під час Революції Гідності, і ми внесли туди контингент вояків АТО, і цей контингент він буде якби базовий для того госпіталю. Крім того, якщо потрібно надавати високоспеціалізовану допомогу, там буде вже розподілено, тобто обласна лікарня бере на себе там офтальмологічну, кардіохірургічну, іншу таку високоспеціалізовану судинну хірургію, яка, скажімо, не робиться, наприклад, в госпіталі. Це чітко буде обумовлено, там буде медична комісія, яка буде цього вояка оглядати і скеровувати, якби кошти в обласному бюджеті на це передбачені. Тобто на лікування, на діагностику, лікування і реабілітацію передбачені. Також є рішення обласної ради про безкоштовне перебування і рішення про головної булави УПА в Києві про перебування в санаторії Говерла у Моршині вояків УПА безкоштовно. На це також... Вояків АТО, я думаю. Я перепрошую, вояків АТО. Тобто вояків УПА погодились опускати... Вояків УПА погодились безкоштовно надавати свої... якби площі для того, щоб хлопці відпочивали в тому санаторії, який є досить хороший. Вояків УПА не так багато вже лишилося. Ну так, але вони там є ж і репресовані, але так. Вони якби беззастережно
погодили, що хай лікуються, оздоровлюються, відпочивають. От тут треба і зазначити те, що казав наш міністр, одне, що він казав, що тут будуть ті гроші за пацієнтом, що пацієнт з тими проблемами, а за ним будуть йти гроші. Це є той варіант, що так має бути. Тобто є програма, да. Наприклад, пролікувалися хлопці в обласній лікарні, є і конкретна тоді вартість, тоді гроші переходять в обласну лікарню. Тобто тут такий новітній механізм вже якби розподілу фінансового ресурсу. Але ми, скажімо, за них пам'ятаємо, і я думаю, що допомога буде надаватися в повному обсязі і соціальна, і медична, і психологічна реабілітація. У мене є от таке питання, розумієте, я маю деякий досвід такий спілкування з нашою медициною. Я сам перейшов операцію десь приблизно півтора місяця тому. І тому, знаєте, з тим свіжим досвідом, от дивіться, страхову частину, оту, яку нібито держава обіцяє, що буде страхова, я мав собі подбати сам. Ну, я був готовий, я собі подбав. Але практично, на практиці виявилося, що, наприклад, всі ліки вимушений був купити собі я. Ну, ті, може, простіші, звичайні, там, які львівська фармацевтична фабрика чи львівський завод випускає, там, скажімо, то ті в них були. Але такі нормальні треба було купити самому. При тому виявилося, що, наприклад, з'їздити в Польщу і купити там, скажімо, там той електрод, яким хірург робив операцію, там все інше, значить, що це було приблизно в 3 рази дешевше, ніж би пробувати організувати це все тут. Ну, якось ці речі потрібно зробити так, щоб в державі вони були доступні для людей. Тут воно ну, тільки на законодавчому рівні треба регулювати, бо ми маємо зараз проблему страшну в якому плані. Є реєстр оптово-закупівельних цін. Він діє з 13-го року і якби мав би ну, благі наміри, благі цілі. Тобто є реєстрація вхідної ціни на митниці і є там фіксована надбавка, яку може надавати бізнесмен, який займається фармацією. Але реєстр по відношенню до курсу не встигав якби оновлюватись. І зараз ми маємо таку колізію, що імпортні ліки в реєстрі, ну, образно кажучи, 200 гривень упаковка, в аптеці вона 400. Бюджетна установа може закупляти тільки там 10% від реєстру дорожче. Тобто навіть при наявності коштів, чи от Михайла Михайловича, чи в іншої установи, немає права закупити цей препарат. Ну це я розумію. Це раз. По-друге, ціни, от то, що ви говорили, ну, недавно була публікація, що Служба безпеки України зліквідувала одну із багатьох схем здорожчання ліків. Тобто йде 3 офшорні компанії за кордоном, і тоді ж воно заходить на митну територію України. Чим менше тих буде схем, тим дешевше воно буде. Ясно. Тобто прямий дзвінок. Контракт. Ми маємо дзвінок. Говоріть, будь ласка. Слухаю. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, цікаве таке питання. Чи ведеться статистика, ну, принаймні, можливо, у Львівській області, яка кількість лікарів була покарана за халатність, яка призвела до проблем, до погіршення здоров'я у пацієнтів. Зокрема, йдеться про позбавлення на права на медичну діяльність і кримінальну відповідальність. Дякую. Ну, статистика не така не ведеться, тому що ті справи йдуть надзвичайно повільно і тяжко. Але я скажу своє бачення в тої ситуації, яка є. Я думаю, що необхідно, щоб ліцензування відбувалося, ну, так звана дерегуляція в тій царині, що мається на увазі, щоб кожен лікар по завершенню інтернатури мав свою ліцензію. Установа має пройти акредитацію. І в разі, якщо є, наприклад, засідання КЕКу, клінічно-експертної комісії, і доказана вина того лікаря в халатність, то йде анулюція ліцензії і автоматично розриваються трудові стосунки з працедавцем, тобто з лікарнею. І тоді він змушений там і моральну шкоду відшкодовувати, і нести кримінальну відповідальність, якщо така є, і відповідно потім затратити серйозний фінансовий ресурс для власне повторного ліцензування. Ну, інакше, на жаль, ця правова модель, яка зараз є, дійсно, я стверджую, що немає ефективного покарання в разі, скажімо, проявів халатності або якогось там хабарництва. Я думаю, що тут важливо
не тільки про те, щоб покарати. Ну, добре, якщо є якийсь там негідник, який шарлатаном пристроївся і там, не маючи ліцензії операції робить, то так. Ось, але я думаю, що тут важливо, щоб був процес налагоджений, технологічний, бо медицина в лікарні – це технологія загалом, як на мене. Значить, треба дотримуватися процедури певної. От у американці як це роблять? В медицині це є протоколи. Ми, згідно протоколи, які є затверджені Міністерством охорони здоров'я, підтверджені Департаментом охорони здоров'я, і воно це все доходить до лікувальних закладів. Але я хотів би сказати то, що ви говорили, що ви пролікувалися півтора місяці назад, що хочу сказати, що саме діагностично-лікувальний процес і разом з фармацією, то лікувально-діагностичний процес, він займає 20%, 80% це йдеться на препарати. І звинувачувати тут в тому, що є там лікарі десь, що це великі суми, це не треба, це неправильно. Якщо ми зарегулюємо ціни по всій Україні, щоб в нас не було, ви розумієте, зараз в кожній аптеці, якщо заходить, то є різні ціни. Я з вами згоден, мене коштувала фармація. Дуже різні ціни, а це має бути зарегульовано ринковим по цілій Україні, щоб де би той пацієнт не був, нехай вони, ми ще не зайдемо, щоб його ввели по цілій Україні, де би він не прийшов, якщо він є інвалід другої групи, йому там положені ті ж таблетки від гіпертонії, він має право зайти в будь-яку аптеку, є він в сервері, і він зайшов, і там вже вибило сімейному лікарю, що він отримав це лікарство. Все. Але це має бути ціна по всій Україні однакова. Ну, не може бути, що в різних аптеках різні ціни. Ну, але це бізнес. Це ринковий бізнес. Ну, але тим не менше, я думаю, що ті речі повинні бути в певний спосіб зарегульовані. Коли... Дай Боже, щоб наша Верховна Рада запрацювала і це все зрозуміло. Щоб вони пішли на зустріч з пацієнтом, хворим. Більше нічого не треба. Я можу сказати, що є певна позитивна сторона з того мого досвіду, наприклад, лікарняного. Принаймні в лікарні не треба було приходити зі своїми постелями, там, подушкою, простиною і всім іншим. Принаймні це вже зараз є, хоча кілька років тому треба було приходити зі своєю постелею. Розумієте? Ну, ви знаєте, що не буду там наговорювати, але обласна клінічна лікарня минулого року, коли була блокована однією із фірм, де ми не проплатили там гроші, то півроку ми не прали, то так воно виходило. Де ми мали можливість самі прати, а де просили пацієнтів, щоб вони приходили зі своїм. Ну, це фактично правда. Я вас дуже добре розумію, тому що це є, ну я не знаю, чи обласна клінічна лікарня має рахунок в казначействі, а наша львівська обласна телекомпанія, в якій ми зараз говоримо, має рахунок в казначействі. Ви проголосували на сесії про виділення грошей там певної для телекомпанії, для трансляції сесії. Поки ті гроші дійшли через казначейство, наприклад, до Обленерго, значить, то Обленерго встигло нам виключити на один день світло. І ми на аварійному світлі мусили передавати не прямі ефіри, а мусили передавати те, що в нас було заготовлено раніше. Так що я думаю, що це недоліки нашої державної системи загальної, які треба виправляти. Ще таке питання на остаток, вже не так багато нам лишилося часу. Таке питання, ну от іде зараз війна. І з цієї війни, так чи інакше, отак як питалася ця людина, будуть приходити солдати. І, звичайно, що вони будуть приходити, хотілося б, щоб вони були живі, здорові, але війна калічить людей. І тих калік треба лікувати, і тих калік треба робити повносправними по можливості. Ну, принаймні, щоб вони самі себе якось могли забезпечувати. У нас в області це якось буде робитися? Ну, так, звичайно, я ж говорив вже за це єдине вікно, тобто це якби повністю всі етапи є і медичної, і психологічної, і соціальної реабілітації, також соціальний супровід сімей. Це все передбачено. Пане Богдане, тих людей це бюрократична сторона справи. А мене от цікавить, от, ну, прийшов солдат, йому відірвали на фронті руку. Ну, дивіться, протез йому треба зробити. Значить, це наш протезний завод має зараз імпортні комплектуючі, тобто навіть от вони наголошують, що ви не збирайте кошти на протези за кордоном. Ну, це тому, держава що, повинна забезпечити тому, що своїм коштом. Людина сама за культя, нас воювала. Сама культя, чи руки, чи ноги, вона міняє конфігурацію, тобто людина худне, чи поправляється, культя так само себе веде. І от
та основа, на яку кріпиться, проте її треба постійно підганяти, міняти. Ну, в Німеччину, чи в Польщу, чи в Словакію не наїздишся. Крім того, я особисто був на тому заводі і бачив на свої очі зараз ці комплектуючі. І повірте мені, ну це японські, німецькі протези. Так, це не біопротези, це є, але це є гідромеханічні, тобто це гідравліка, яка працює безшумно, які фактично ці от компоненти. Я перепрошую, які... пане Михайле, пане Богдане, ми маємо дзвінок. Будь ласка, говоріть. Не в одному. Яких реформ ви очікуєте від нового міністра і чи можлива взагалі в нашій державі страхова медицина? Дякую. Ну, реформи ті, які наш міністр популяризує, він їх окреслює чітко, тобто, щоб самоврядування медичних установ, щоб кошти йшли за пацієнтом, і, тобто, спрощення реєстрації, обліку фармацевтичних препаратів, медичного обліку. Чи вони можливі? Теоретично, абсолютно можливі. Чи друге питання, чи все-таки... вдасться йому це зробити. Ну, знову ж таки, я вважаю, що вдасться, але ми бачимо, що фармацевтичне лобі і ті структури, які ну, досить зараз все одно себе ще сильно почувають в Україні, вони все роблять для того, щоб ту медицину відтягнути. Страхова, якби, страхова медицина запрацює тільки тоді, коли буде здорова, прозора економіка, бо ну, працедавець платить за найманого працівника. А інакше, ну, можливо, сегментарно страхова медицина, вже наша залізнична лікарня вже має колосальні напрацювання, каса хворих в Житомирі. Це, тобто, нічого тут такого аж надзвичайно немає, але є каса хворих залізничників, де вони сплачують, зараз уже підняли ціну 100 гривень в місяць. І мають всі обстеження і лікування, включаючи КТ, МРТ безкоштовно. Але вони мають хорошу базу, вони до того йшли. Залізниця вкладала гроші. І зараз вони мають змогу це робити. Знову щось під кінець передачі люди роздзвонилися. Говоріть, будь ласка. Добрий день. В мене таке до вас запитання. Реформи – це все, звичайно, дуже добре, але найперше, що ми декларували, це боротьба з корупцією. І от мені цікаво, коли нарешті можна буде пройти комісію, отримати групу без якихось хабарів чи взяток? Ну, я можу сказати тільки особисте враження і особистий механізм. Як на мене, комісію МСЕК треба якби вилучити взагалі з медичного сектору. Тобто це має бути комісія чи при соцзахисті. Тобто, щоб розірвати оцей ланцюжок лікарі там, лікарі там. І крім того, є досвід Ізраїлю. Ну, все геніальне, просте. Там МСЕК виглядає так. Людині позвонили, ти місяць сьогодні працюєш на МСЕКу. І збираються зовсім з інших установ люди, які між собою не знайомі. Вони мають інструкцію, вони пройшли якісь там тижневі курси, місяць попрацювали, нова комісія. І там нема ніяких ні зв'язків, нічого. Тобто, ну, якби цей досвід перейняти, зробити оцих два кроки. І я думаю, що тоді би можна було говорити про те, що та група дається тим, кому вона має бути і безкоштовно. Ну, ідея відірвати – це, звичайно, хороша ідея. Ну, давно вже було це напрацьовано, воно вже десь було і в Верховній Раді, щоб це передати під соцзахист. Щоб МСЕКи не були не до охорони здоров'я, а до соціальної політики, до соцзахисту. Але я хотів би ще сказати, щоб у нас було все нормально з нашими пацієнтами, що крім цього, щоб ми напрацювали оце все, що є, то має бути приватно-державне партнерство, щоб... Приватник так само може вкласти якісь кошти, щоб легше було от тут же, щоб закупити якусь апаратуру. Нехай буде, він дає апаратуру, щоб діагностувати це все, як має бути. А охорона здоров'я державне – це є наші руки, наш розум, де ми можемо працювати. Лікарі, повірте мені, вони здатні творити чуда. Ну, я не сумніваюся. Зараз американці говорять, що після цієї війни буде величезний попит в Америці на наших тих хірургів, які відпрацювали на війні в АТО. І це, я думаю, що це правда, бо вони будуть мати надзвичайну практику. Практика, яка фактично якої не ставало спочатку, але зараз ну, там дуже специфічні ці поранення і введення цих поранень надзвичайно складне, але вже за той період часу досвід є колосальний. І з тактичної медицини, про яку ніхто ще півроку тому навіть не знав і не підозрював, що це таке, толком не знали. Зараз це вже вчать на полігоні 5 тисяч чоловік, для того, щоб люди володіли цим. Ну,
наш час вийшов. Тому я вам дуже дякую, що ви прийшли. Дуже дякую вам, шановні телеглядачі, що ви дивилися, телефонували. До побачення, до нових зустрічей.